Пара, очистки. Робимо. Мій танець називається Роман. Да, Роман перед вами. Так само, як організатор нашого сьогоднішнього дійства Роман так. Корнієнко. Він зараз ось посередині танцює. Так, танець імені Романа. Так, Роман. Отже, парами стаємо, утворюємо зірочку на зразок Мерседеса. По центру хлопці плече до плеча. Хлопці, хто танцює до хлопців. В центрі перехрещуємо руки в парі. Так. Напрямок руку проти годинникової стрілки. Проти годинникової стрілки. 8. Ні, дивимося в один бік, дівчата, в один. Дивіться на середню зірочку. Центральна зірка правильно вже розташувалася, тепер скопіюйте її, будь ласка. Значить, на перше коліно просто робимо таку прогулянку, проходку на повільну музику. Так. От спілкуємося між собою, говоримо про погоду, ведемо світську бесіду. Поки повільна музика, так? Да? Ну, повільна музика все скінчила. І коли швидка музика починає, пара за парою стаємо, одна пара напроти, в одну лінію. Пара за парою, в одну лінію. Грає центральна пара. Центральна пара йде в своєму напрямку, хлопець йде перший і розвертає за собою дівчину. Тепер центральна пара. Центральна, тільки центральна пара. Хлопець іде перший, розвертається. Андрюша, тільки центральна пара. Тільки центр, центр, так. Тільки крайні не йдуть. Та пара, яка опинилася в цей момент по центру. Павло, ідіть. Розвернулись. Тепер Дмитро. Так, тепер Андрій. Тепер Павло знову. Знову Дмитро. Ну і так далі. Зрозуміли принцип? Так, ну танцюємо під музику. Я бачу, розуміння є. Так, стаємо знову коло маленьке. Утворюємо зірочку Мерседес. Поїхали. Раз, два, три. І. Останній раз.